Закарпаття, у тому числі і Хущина, систематично страждає від підтоплень та паводків. З року в рік постає одна й та ж сама проблема – недостатня захищеність тутешніх берегів від водної стихії. Програму комплексного протипаводкового захисту, що передбачала відновлення дамб та будівництво берегоукріплень в області, держава перестала фінансувати взагалі. Останні 10 років Закарпаття жодним чином не фінансується у плані берегоукріплень і тому подібне. І правильно і вірно закцентував увагу на цьому Геннадій Геннадійович Москаль. Ми у цьому плані залишені один на один з цими проблемами, вимушені фінансувати їх практично повністю із місцевих бюджетів, з резервних фондів обласного бюджету. З року в рік ця проблема постає гостро. До прикладу, у грудні 2017 року у зв'язку із значним підняттям рівня води у річці Ріка було частково зруйновано і берегоукріплення у Хустській Липчі. Пошкоджено дамбу загальною протяжністю 78 метрів. Вкрай необхідно відновити. І якнайшвидше, оскільки ситуація все погіршується і може стати критичною. Виготовлена відповідна проєктно-кошторисна документація і Виноградівським міжрайонним водним управлінням проводяться роботи з тим, щоб ліквідувати наслідки шкоди, завданої у грудні місяці, підготувати більш-менш берегоукріплення до нового сезону, до сезону осені і зими. Маємо величезний ризик з тим, що можуть бути підтоплені населені пункти, в тому числі село Липча. Відтак вирішили не зволікати, взялися відновлювати захисні смуги самотужки, не чекаючи підтримки держави. На це з обласного бюджету виділили 1,5 мільйона гривень. За підтримки обласної влади, районної і консолідованої згуртованої позиції, в тому числі і Липчанської сільської ради. І тут окремо хотів би висловити вдячність за підтримку депутатам обласної ради щодо виділення відповідних коштів. Це і Мирослав Золтанович Білецький, інші депутати, які долучилися до цього. Власне, тільки такими спільними згуртованими рішеннями зможемо зрушити ці питання із місця. Була проблема, велика проблема. Зараз проводяться роботи на першій ділянці, тобто автомобільного мосту нижче мосту. Із середи, з четверга, планується договір по субпідряду, тому що не вспівають Виноградівське водне управління, і воно наймає підрядчика по договору, і буде робитися друга ділянка, яка є ще набагато важливішою, тому що вона знаходиться вверх по течії і загрожує підтопленню десь 400-500 будинків. За попередніми підрахунками, виділених коштів не вистачить, аби тут повністю ліквідувати проблему як таку. Однак ці роботи дозволять певний період місцевим жити спокійно, а місцевій владі вишукувати кошти для надійного захисту.